Добрий день, я відвідала курси, тренінг, курси тренерів другий рівень. Ну, з цього тренінгу я винесла багато чого для себе. Тобто я побачила, що в мене не так, які мають бути прокачки ще. Взагалі дуже позитивний, дуже класний тренінг. Я дуже люблю тренінги Любомира Бовенька. І їх вартує відвідувати, щоб саморозвиватися, щоб удосконалювати себе, щоб гарно проводити час. Дякую всім.